Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві. Підсумок тижня. 700 учасників, 90 спікерів та 9 дискусійних платформ. У Києві цього тижня пройшов третій український жіночий конгрес. Його називають платформою для обговорення політики гендерної рівності в Україні. Ми насправді не боремося, ми нічого не плануємо проти. Ми об'єднані глибоким переконанням, що ми маємо зробити світ кращим, утвердити рівні можливості, чесної конкуренції, боротьби ідей, а не боротьби чоловіків і жінок, розуму, кваліфікації і здатності до відповідальності та праці. Третій український жіночий конгрес відкриває ініціатор проекту Олена Кондратюк. До дискусії про політику рівних прав та можливостей жінок і чоловіків запросили понад 700 осіб. На конгресі виступають 90 топ-спікерів, серед них перша леді Олена Зеленська. Мені дуже подобається один вислів Маргарет Тетчер, яку я особисто вважаю великою жінкою. Він звучить так. Якщо треба добре сказати, треба покликати чоловіка. Якщо треба зробити, треба кликати жінку. І це зовсім не про протидію. Навпаки, це про те, що тільки у взаємодії чоловіків та жінок можна досягти великих успіхів. Олена Зеленська ініціює приєднання України до міжнародного партнерства «Біаріц», заснованого країнами Великої Сімки задля протидії насильству, забезпечення доступу до інклюзивної та якісної охорони здоров'я і освіти. Заходи щодо гендерної рівності впроваджуються і на державному рівні. Скасовано заборону для жінок обіймати низку посад, зокрема у сфері безпеки та оборони. Прийняті закони щодо протидії насильству. Що жінки завжди приймали рішення і приймали участь в великій політиці. Дійсно, дуже добре, що сьогодні такий значущий стрімкий ривок відбувся в порівнянні з минулим парламентом. Було 12, фактично ми бачимо цифри дзеркальні, це сьогодні 21% жінок в парламенті, це добре. Третій український жіночий конгрес триває 2 дні. Участь у 9 панельних дискусіях про гендерний вимір реформ, гендер-стереотипи, освіту беруть канадська сенаторка Донна Даско, спеціальний представник Генерального секретаря Ради Європи в Україні Реджіс Брія, представники іноземних урядів і посольств. Серед учасниць конгресу – жительки Сумщини, які реалізують проєкти, пов'язані з гендерною рівністю. Канадський проект звернув увагу на таке ще одне важливе питання в рамках розвитку і завершення процесу децентралізації, як гендерне бюджетування, гендерна рівність. Ми саме і є в цьому проєкті. Цей проєкт підібрано 3 громади, в тому числі Березівська громада. Запрошення я отримала від проєкту «Гендерно-орієнтовне бюджетування в Україні», який запроваджує гендерне бюджетування у нас і працює за допомогою уряду Швеції. В Сумській області цей проєкт вже працює 3-й рік. Ми вже працювали в галузі охорони здоров'я, в галузі соціального захисту. Виявили досить несподівані для себе результати, цікаві результати. Надали свої пропозиції в зміні до законодавства. Жіночий конгрес – це чудова нагода обговорити проблеми регіонального рівня з представницями центральної влади, говорить одна зі спікерок конгресу Ірина Купрейчик. Я жінка-керівник області. До мене звертаються жінки з проблемами, які є в нас в області. Я хочу озвучити це. Це проблеми материнства, дитинства. Це проблеми, ви знаєте вже всі, що я дуже опікуюсь онкологічним центром. І я звертаюся до всіх жінок, які, скажімо, в самих найвищих кабінетах. Проблемні питання у розвитку Сумщини Ірина Купрейчик обговорює з Людмилою Денісовою, уповноваженою Верховної Ради з прав людини, віце-спікеркою парламенту Оленою Кондратюк та міністеркою розвитку громад та територій Альоною Бабак. У нас в області видобувається 40% нафти від загальної добичі на всієї території України. І, на жаль, у нас самий високий показник онкозахворюваності. Я сьогодні приїхала, щоб обговорити цю тему, щоб звернутися до жінок, жінок-керівників, до жінок-депутатів, до всіх керівників влади. Ці та інші проблеми області обговорюють під час 5-ї дискусійної платформи «Формування та реалізація гендерної політики на місцевому рівні». Міністерство розвитку громад і територій затвердило стратегію гендерної рівності на 2019-2021 рік. Серед інструментів реалізації стратегії, безумовно, є гендерно-орієнтоване бюджетування в громадах. Це, безумовно, гендерні профілі громад, тобто їх портрет демографічний, соціальний, для того, щоб далі визначатись, а що потрібно цій громаді, хто ця громада, це чоловіки, це жінки, це молода громада, більш старша громада, що вона потребує. Також інструментами реалізації гендерної рівності при децентралізації ми розуміємо, що кожна громада повинна мати вивчення гендерної доступності послуг у себе. Задля впровадження стратегії гендерний аудит почали проводити в 4 пілотних областях – Волинській, Чернівецькій, Херсонській і Сумській. Гендерні профілі цих регіонів, зокрема Сумщини, обіцяють представити на наступному 4-му конгресі. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. У Сумах оголосили закриті архітектурні бліц-конкурси на кращі проєктні пропозиції з реконструкції 2 територій у центральній частині міста. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету. Розпочинають засідання із новини про втрату частини державної субвенції. Це пов'язано із розпорядженням уряду від 4 грудня, згідно з яким сума державного фінансування на місця зменшена. У нас була сума субвенцій 9 мільйонів 85 тисяч. Відповідно до цього розпорядження вона зменшена до 1 мільйона 711 тисяч 276 гривень. Відповідно, і зменшені об'єкти, суми по об'єктах. Дійсно, ця сума знята без особливих пояснень. Із цієї суми, яка в нас вилучена, невідомо яким чином, втрачаємо ми рентген-апарат для 5-ї лікарні мільйон і 3 мільйони втрачаємо на капремонт приміщень по дитячій лікарні Святої Зінаїди. Це найбільші суми. Також, за інформацією відділу охорони здоров'я, цьогоріч на препарати інсуліну для сумчан із державного бюджету виділили третину коштів від загальної потреби. До кінця року та на перший місяць 2020-го потреба складає 3 мільйони 200 тисяч гривень. Чи отримає місто дофінансування – невідомо. Далі обговорюють проведення 2 закритих бліц-конкурсів на кращу проєктну пропозицію із реконструкції території між вулицею Перша набережна річка Стрілка, річкою Сумка та вулиця Кооперативна, а також із реконструкції прибережної зони річок Сумка і Стрілка від мосту Воскресенський до пішохідного мосту Нижньохолодногірський. Може дорогу розширити, може там, совершенно вірно, може там, собственно, ну, тому що треба бачити, що оточує. Тобто може той склон вообще превратить, грубо говоря, в автостоянку, а почему бы и нет. Основне завдання, що робити з річкою Сумки, в принципі, теж. Вона в такому вигляді не може бути. Розпочнуть закриті конкурси 11 грудня. Участь у них братимуть архітектори. Вся інформація, хто є власниками земельних ділянок або користувачами, або якимись там, ну, будівлями, нерухомим майном, буде це збиратися вся інформація і буде основою лягати для подальшої розробки детального плану території. Будуть враховуватися інтереси громади, які там розташовані. Детальний план він дасть відповіді, і для громади в тому числі він буде обговорюватися з громадою відкрито, а не закрито. Хай вас не лякає слово «закритість». Закритість – це тільки застосовується для бліц-конкурсу, все. Пропозицію члени виконкому підтримують. Завершити конкурси мають до 5 лютого. Для переможців передбачено грошова винагорода – 60 та 30 тисяч гривень. Тоня Борзеленко, Олександр Яловець, АТВ. Суми мають шанс вирішити проблему зі сміттям. Міський голова підписав меморандум з чеською компанією, де йдеться про наміри на будівництво сміттєпереробного заводу на території громади. Коли, за яких умов це буде, стане відомо після вивчення проєкту, висновків робочої групи Сумської міської ради та підписання угоди про співробітництво. Якщо домовленості досягнуть, цей проєкт стане пілотним для України. Чи не вперше Суми настільки близькі до реалізації своєї мрії про будівництво сміттєпереробного заводу, говорить міський голова Олександр Лисенко. Є інвестори, є реальні проекти, головне є бажання його реалізовувати. Ми піднімали ці питання на протяженні 3-4 років останніх, тому що треба переходити вже від захоронення, хоча в багатьох європейських странах це ще существує, ще є, але всі переходять сьогодні на переробку. У нас визначено рабочая группа, которая будет заниматься этим проектом. Мы готовы уже к рассмотрению территории где-то, может быть. Мы готовы к обсуждению всех предложений. Співробітництво з «Електромонтаж Сікора» передбачає будівництво на території Сумської міської ОТГ заводу з переробки твердих побутових та небезпечних відходів. 80% вкладень – це кошти інвесторів. Чеські партнери говорять, Суми якнайкраще підходять для реалізації їх пілотного проєкту в Україні. Обрали ваше місто, бо у вас 70 тисяч тонн сміття виробляється. І ми вважаємо, що ваші умови і ваше місто ідеально підходять під нашу технологію, у сенсі показників. І ще, мер вашого міста підтримав ідею будівництва цього заводу. І з перших двох зустрічей стало зрозуміло – ми знайдемо підтримку влади. Головна особливість заводу – лише 3% відходів потраплятиме на полігон. Решта перероблятиметься. На заводі застосовуватимуть сучасні екологічні технології, контролюватимуть викиди в навколишнє середовище. Ми сьогодні думаємо стратегічно і думаємо все-таки і не тільки о тому, щоб зменшити нагрузки на бюджет кожної сім'ї, для того, щоб удешевити цей процес захоронення. Но ми думаємо про природу, думаємо про майбутнє, і якщо це у нас хотя бы на какой-то процент твердых бытовых отходов, которые поступают на полигон, уменьшится на значительно, не на 20, на 30 и даже не на 50, а больше процентов, то это будет очень важно для экологии, для природы нашей территории. Меморандум поки лише наміри про співпрацю. В Сумах буде створена робоча група з представників структурних підрозділів міськради, яка детально вивчатиме нюанси та деталі будівництва, а також можливості застосування при реалізації проєкту механізму державно-приватного партнерства. Тільки потім підпишуть офіційну угоду про співробітництво. Сторони попередньо домовилися і про візит сумчан до Чехії з метою ознайомлення з роботою зведених електромонтаж Сікора сміттєпереробних заводів. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Чисте та світле місто, впровадження сучасних технологій, розбудова інфраструктури, сприятливі умови для бізнесу та конкурентноспроможний бренд Сум. Таким бачать місто науковці, бізнесмени, представники влади та сумчани. Чи вдалося обрати вірний напрямок розвитку? 14 грудня в театрі імені Щепкіна відбулися громадські слухання проєкту «Стратегії розвитку міста до 2030 року» та комунікаційної і візуальної концепції бренду міста, логотипу та брендбуку. Обговорювали, дискутували, обмінювалися досвідом та аналізували. Робота над розробкою стратегії розвитку міста велася 2 роки. Майже 1000 активних сумчан формували бачення міста через 10 років. Ми збирали робочі групи, ми створили координаційну раду. І головне, що ми визначилися з колективом, з тими людьми, хто розробляв стратегію, хто був ініціаторами, а потім і в подальшому буде її впроваджувати, і контролювати впровадження. Але головне, що ми долучали до цього саме громаду нашого міста. Тому що без громади нашого міста ми просто відмовлялися це робити, тому що ми бачили, як було раніше. Це конструктор ідей і бачень сумчан. Впровадження головного документу розвитку міста розпочнеться одразу після його затвердження. Коли ми починали свою діяльність, і коли ми були обрані на свої посади, обраний депутатський корпус, то ми вийшли і одразу сказали, що ми будемо займатися розробкою нової стратегії. Стратегії, в основу якої війде основне – це людина. Людина із її потребами, з її вимогами, з її бажаннями. І саме на цьому ґрунтується наша стратегія. Тому я хочу всіх запевнити, що стратегія – це не тільки науковий документ, це не тільки партиципативний документ, де ми включили думки громади, а це також і система впроваджень. Вже цієї суботи сумчанам презентують бренд міста. Він складається з візуальної частини, концепції візуальної, комунікаційної концепції і логотипу і брендбуку. І ця презентація вперше буде в суботу? Так, це саме ця презентація буде вперше в суботу. Тому ми хочемо, щоб разом з провадженням стратегії у нас було таке виважене, грамотне впровадження і репутації, тобто бренду міста. Під час формування стратегії було проведено ряд партиципаторних заходів, стратегічних сесій, воркшопів, майстер-класів, семінарів, лекцій. Після чого було визначено 4 напрями розвитку – доступність, конкурентноспроможна економіка, ефективне управління та місто для людей. Перший напрямок, сказав, це він називається у нас «Місто для людей». Тобто це частина, яка фактично буде витрачати кошти міського бюджету на те, щоб створити якісні умови життя для наших мешканців. Є ще 3 частини, які є також дуже важливими, і вони показують сучасний світ і місце міста Суми в сучасному світі. Ми порівняли розвиток європейських країн, розвиток міст Європи, сучасні тренди, і мені здається, те, що також відрізняє нашу стратегію від інших, те, що тут є достатньо аргументована частина аналізу тенденцій світових. В якості експертів до робочої групи було залучено і закордонних партнерів. У Сумському обласному центрі служби крові відкрили виставку робіт онкохворих дітей «Новорічна феєрія». До реалізації арт-проекту долучилися сумські школярі, вчителі, батьки, волонтери та представники влади. «Новорічна феєрія» – саме так назвали виставку барвистих та яскравих робіт, яку до Свята Миколая презентували у Сумському обласному центрі служби крові. Усі малюнки – роботи онкохворих дітей або тих, хто зміг побороти хворобу. Семикласниця Яна говорить, малювала те, про що мріяла все життя. Я малювала море, тому що я дуже хотіла туди, але через хворобу я туди не змогла попасти. У цьому році я вже була і мені дуже сподобалося. І коли я вилікувалася, я вже знаю, що всі мрії збуваються і все буде гарно. Лікування онкопатології триває місяці і навіть роки. Тому важливо, аби діти могли відволікатися від постійних процедур, прийомів ліків. І в цьому, говорить психолог, добре допомагає арт-терапія. Такі феєрверки – це малюночок дівчинки 3 років, Камілки. І не дивлячись навіть на аналізи, на показники аналізів, на її самопочуття, ця дівчинка дійсно феєрверк, як цей малюнок. Не дивлячись так на те, де знаходиться і який час знаходиться ця дитинка, наскільки яскраві і різні емоції вона відчуває. Хоча це дуже складна сім'я, у них 2 дітей і обидва захворіли. Допомагають реалізовувати такі арт-проекти і діти – учні 2-ї та 21-ї сумських шкіл. Спільно із вчителями вони організовують благодійні ярмарки, концерти, майстер-класи. Наприклад, власноруч створили ось такі магніти із дерев'яних фігурок, які разом розфарбовували, приходячи до лікарні. Ми малюємо з ними, щось ліпимо, розповідаємо про свої справи, як день пройшов. Спочатку це була дівчинка Кіра, ми до неї їздили, напевно, її знаєте, так. Вона мені різні зачіски заплітала, я з нею там малювала, ми спілкувалися, так не хотіла, щоб я уходила, я не хотіла, мені так сподобалося. А ось недавно, там, де ми ці магнітики робили, там Дмитро, хлопчик такий маленький, з ним також так приємно було спілкуватися, малювали різні, ось там будиночок, він тільки мені розповідав про нього. Допомагати можна по-різному, говорять волонтери. Зіштовхуючись із такими захворюваннями і дорослим, і особливо дітям, важливо не почувати себе самотнім, спілкуватися, займатися творчістю, і це обов'язково сприяє одужанню. Вперше я донором крові стала з тих пір, коли відвідала перший раз відділення дитячої онкогематології. І саме тоді я зрозуміла, що кожна людина може зробити хоч невеличкий, але внесок в те, щоб наші діти скоріше одужували. Долучилася до арт-терапії я теж в минулому році, і коли ми малюємо або щось робимо, поробки якісь, вони зовсім інші. Вони от, знаєте, справжній характер можна побачити. Вони відволікаються від всіх процедур. Треба допомагати у таких складних ситуаціях, тому що це велика підтримка, піднімається настрій і здається, що все гарно і нічого немає. Сьогодні всі, хто ділиться своєю кров'ю із хворими дітьми, хто долучається до організації та участі у майстер-класах, хто опікується пацієнтами онкогематологічного відділення, отримали подарунки та подяки від громадської організації «Батьки онкохворих дітей» та від керівників Центру крові. Я благодарен всім вам, що ви займаєтесь таким добрим ділом. Ми потрапили в книгу рекордів Гіннеса. Ну, це, самі розумієте, що це таке, да? Попасть в книгу рекордів Гіннеса. Тому ми завжди депутатським корпусом поддерживаем нашу сумскую службу крови, потому что мы видим результаты работы, а помогать надо тому, кто действительно работает. Я даю обещание, что все здравомыслящие депутаты, в том числе и со мной, всегда будут поддерживать вот этот заклад. У Сумському обласному центрі служби крові говорять, завжди радо підтримують благодійні ініціативи та проєкти. Діти та їх батьки отримують позитивні емоції, а ще такі заходи пропагують культуру донорства. Долучатися до доброї справи запрошують усіх небайдужих, адже потреба у компонентах крові є завжди. Тоня Борзеленко, Костянтин Гусєв, АТВ. В Сумах розіграли кубок сумського міського голови з гумором. За звання найсмішніших та найдотепніших змагалися 11 команд. За результатом двох конкурсів найбільше балів та симпатій глядачів, а відтак і кубок мера цьогоріч виборола команда «Денс Войс Бенд» Сумського державного університету. Ще до початку змагань з гумору на кубок сумського міського голови в театрі багатолюдно. Сумчани, кажуть, прийшли за зарядом позитиву. За эмоциями, за настроением. У меня тут еще подруга выступает, поэтому я пришла ее поддержать. Маринка, привет! Настроение, да, позитивный заряд какой-то. Не по телевизору, а тут у себя смотришь тепленько. Насправді це дуже класно, що наша молодь може проявити себе в гумористичному плані саме тут, що влада підтримує, напевно, раз проводять такі заходи. Тому класно, ми прийшли за гарними емоціями подивитися, підтримати. Поділитися з сумчанами гарним настроєм, гострими жартами, поборотися за омріяний кубок мера цьогоріч вийшли на сцену 11 команд. Я думаю, що сьогодні кубок мера буде достойний, як і завжди. Я пам'ятаю, що було в минулому році, і пам'ятаю, що в минулому році навіть деякі жарти мені дуже сподобалися, тому що вони мені допомогли в вирішенні важливих питань життєдіяльності нашого міста. Наприклад, казали про погані дороги, погані тротуари. Я думаю, ви знаєте, це не просто жарт, це конструктивний жарт. Я думаю, здесь будет все по классике, как всегда, очень много шуток, посвященных непосредственно мэру города, в принципе, кубок мэра, поэтому про него и будет очень много шуток. Шутки будут весьма острые, поэтому как бы не дадим ему расслабиться. Вот. Голос молодежи, типа, да, я думаю, всегда должны слышать и ему следовать. І дійсно, не почути молодих кавенщиків було неможливо. Жоден виступ не обійшовся без гострих жартів про маршрутки, євродвори, робочі будні можновладців та соціальні проблеми міста. Саша, закрой луну! А де ми тоді з тобою будемо відпочивати? Саша, постав пиво в туалеті. А зачем нам парк Лещинского? Саша, давай включим фонтан на Харьковский. И полностью отключим воду на Курск. Учасники Кубку говорять, КВН в Сумах зараз на піку популярності. Минулоріч дві сумські команди стали фіналістами телевізійної ліги сміху, тож є на кого рівнятися, хоча перші виступи додають хвилювань. Когда я назвала мэра пупсиком, все хорошо. Он улыбнулся, я поняла, можно продолжать. Особенность в том, что сумской КВН знают везде, в Одессе, в Харькове, в Киеве. То есть сумчан уважают, любят и ждут любой зал. Своим же головним завданням КВНчики вважають дарувати настрій сумчанам. На самом деле кайфануть, потому что призы это не главное. И вообще хочется порадовать жителей Сум, которые пришли сегодня на этот концерт. Фіналісти 6 команд визначилися вже після першого конкурсу «Фристайл». Вони і зіграли у розминку з глядачами. Міський голова також позмагався з учасниками Кубку у дотепності. Ведучий Ліги сміху був вибран президентом. У мене питання. Ви нічого не знаєте по поводу ведучого веб-каналу? Та шквал оплесків зірвало питання про вартість проїзду у маршрутках. Вопрос простой. По 8 или по 300? Спросите тракториста. Змагання між гумористами тривали понад 2 години. Та кубок мера отримала команда, що набрала за підсумком усіх етапів найбільше балів. І отже, переможець кубку мера стає команда «Денс Войс Бенд». Друге місце посіла команда «Жіночий формат», третє – команда «Татишо» сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ. Також всіх учасників кубку відзначили дипломами від організатора фестивалю міського відділу молоді та спорту та подарунками від партнерів заходу. Ольга Галицька, Костянтин Гусєв, АТВ. «Розрада апокаліпсисом». На малій сцені театру імені Щепкіна відбувся передпрем'єрний показ моновистави за твором білоруської письменниці Світлани Алексієвич. Письменниця та журналістка стала лауреатом Нобелівської премії з літератури у 2015 році з формулюванням за її багатоголосну творчість «Пам'ятник стражданню і мужності у наш час». Сповідь про складну жіночу долю і про те, чи реально це вирватися із безвихідного кола фатуму у нашому сюжеті. Сліз у мене тепер мало. Сама дивуюся, як все стало байдуже. І погані, і хороші, і життя, і смерть. Та мені начхати, от чесно. Якщо доля тебе відразу не покохала, то вже і не врятуйся. До краю знервована дівчина одна на стільці, зі сповіддю про власне життя. Спогади дівчинки про дитинство в родині, де всі пиячать. Спогади про юність, де понад усе вона хоче іншого, світлішого життя. Шукає кохання і щастя з вірою, а раптом це можливо. Актриса Діана Каландарішвілі говорить, це її перша роль, де вона не ототожнює себе внутрішньо зі своїм персонажем. Бо ця історія життя – історія безперервних страждань. І це надто страшно. Мені її дуже жалко, тому що... Ну, так сложилась у нее судьба. У нее с детства все пили. Она переехала в город. Мама, извините, по тексту, приперлась к ней туда. Она пыталась сбежать. Вышла один раз замуж. Неудачно. Вышла второй раз. Неудачно. Вы говорите, она не искала выходов. Она разводилась, но опять попадались уроды. Был ли у нее выход? Нет. Хотя ей давались дети. Казалось бы, говорят, что если даются дети, то Господь благословляет брак. Ничего подобного, как оказалось, в этом случае. Поэтому я ее вижу абсолютно обычной женщиной, которая, как и все люди, хочет чего, как говорит всегда Линес, счастья. Она очень его хотела. Не судьба, не получилось. Поэтому 3 раза самоубийство, на 4-й, наконец-то. Я вам скажу, что точка ее счастья – это когда на 4-й раз получилось. Після перегляду моновистави в залі неабияка дискусія про роль мистецтва. Чи воно має бути витонченим, чи бути соціально правдивим? Звернутися саме до цього емоційно сильного твору Світлани Алексієвич – це була ідея головного режисера Лінаса Зайкаускаса. «Іскусство – це зеркало нашої житті. Зеркало. І безпощадне зеркало. Функция зеркала – показывать. Это не литература и не вымысел, а когда это истории из настоящей жизни. Документалистика. Это документалистика, да. Это театр документальный. Не обязательно искусство должно показывать рай, чтобы туда стремиться. И чтобы были полные зрительские залы. Иногда нужно показать ад, а потом вы... Вот журналист, посмотрели этот спектакль и начинаете что-то делать, чтобы этого ада вокруг вас было меньше». Моновистава – це для нас новий формат. Сьогодні цей жанр популярний у світі, говорить директор театру Микола Юдін. Це документальний матеріал. І автор розповідає про те середовище, в якому знаходиться наша героїня. В тому та вся і проблема, що ви ж бачите, про що там. Там пиячить, там все село пияче, слава Богу, що це не в нас. Куди вийти? Вийти нікуди. Нікуди. А нікуди. Ну, принаймні, в мене склалась така ситуація, що це затягує і вийти їм нікуди. Я думаю, що це біль автора, тобто Світлана Алексієвич, яка саме за цей твір стала лауреатом Нобелівської премії. Пекло не біблійне, а реальне у земному житті тендітної героїні. Складна роль, яку блискуче зіграла Діана Каландарішвілі, показує прагнення людської душі боротись, аби вирватися із безнадії оточення. Адже страждання не вбили в героїні віру у вищі почуття. Сама, потребуючи любові від людей, намагається своєю відчайдушною любов'ю врятувати іншого. В цій камері він вже 17 років. 17 років. Господь, він всіх бачить і всіх чує. Людина, їй коли добре, вона дякує Богові. А коли їй погано, вона виє: "За що?" А тут я приїхала. Приїхала і кажу: "Я тебе кохаю". Він потрапив з повної темряви в дуже яскраве світло. Він повірив, що в нього може бути сім'я. Любов довго вміє терпіти. Любов не заздрить, не нарікає їй, не бажає зла. Фінал вистави, попри всю боротьбу героїні за інше життя і за щастя, вийшов інакшим. Проте директор театру говорить, соціальний театр потрібен сьогоднішньому суспільству. Адже саме театральне мистецтво змушує глядача думати і вчитись співпереживати. Не випадково ми взяли малу сцену. Тобто це не для великої сцени взагалі-то вистава. І кожен з вас сидить і вірить в те, що вона про себе розповідає. Високопрофесійна актриса, яка змогла до вас це донести. Біль своєї героїні, проблему своєї героїні. Сьогодні Сумський театр імені Щепкіна знаходиться на перших позиціях у рейтингу серед українських театрів. Чимало сучасних неординарних постановок вже відомих творів отримали високе визнання на всеукраїнських та міжнародних театральних фестивалях. Моновиставу «Розрада апокаліпсусом» вже чекають за кордоном. 12 міжнародних фестивалів ждуть вже відеокасети, які сьогодні була знята. Ми дуже сподіваємось на те, що про цю виставу ми ще почуємо позитивні відгуки і за межами нашої країни. Публічна прем'єра цієї моновистави відбудеться навесні 2020 року і обіцяє сумчанам ще одну визначну подію. Ми спеціально робимо, що це будуть предпрем'єрні покази. Прем'єра состоїться в середині мая, коли ми сподіваємося, що к нам приїде сама Світлана Алексієвич. Но это будет, я думаю, большое событие в Сумах. Первый раз лауреат Нобелевской премии посетит Сумы. Это историческое событие будет. И вот тогда мы, наверное, и сыграем по-настоящему эту премьеру. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. А вихід таки є. Принаймні, як говорять, надія помирає останньою. Таким був цей тиждень. До Нового року залишилося 15 днів. Тримайтеся. Зустрінемось наступних вихідних.